Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ну, яка ось краса. Да, це мої наробки такі. Дивіться, ну, можна використовувати на початку року як мотивація. Да? Ну, про що сьогодні ми будемо говорити на уроці? Спробуйте вгадати. Да? Я думаю, що такі невеличкі приклади вже на перших хвилинах уроках мають зацікавити учнів. Справжній водний феномен потребує тренера з плавання, маленьке водяне чудовисько. Мова йшла про гідру прісноводну. І далі ми розглядали. Ну, а це мемчики, які створили, власне, діти. Виконай тест, дізнайся свою оцінку. Коралові рифи під загрозою, учні 7 А-класу мають їм допомогти. Ну, супер! У тілі спортсмена здоровий дух, але не здорове почуття гумору. Коли не можеш визначитися з правильною відповіддю, буває варіантів більше двох, клас вгадав. Да, такі. І діти мені ось недавно запропонували такі: еволюція птахів, спосіб природи сказати їх достатньо близько, да? На що я сказала, ну мені більше схоже на такий мемчик, що дистанційка, коли вчитель чекає на відповідь. Виглядає, да, екран вчителя, коли задаєш питання. Ну, ось такі невеличкі, а ще є про систематику. Що то за наука систематика? А, дає відповідь. Наука, яка дає тваринам вигадливі назви. Ну, ось такі мемчики можуть зацікавити учнів і можуть навіть учні самі створювати їх. Відкрию вкладочку, де розпочинається. Не видно. Я зрозуміла, зараз. Ресурс називається Супермем. Угу. Зараз видно? Да. Так. Дивіться, тут написано 20 кредитів вам дається безкоштовно. Да? Коли так. Ви їх використовуєте, вони вам пропонують перейти на платну основу. Ну, угу. Ось такі у них, власне, ціни, але вони беруть не щомісячно, а одразу розрахунок на цілий рік, згідно з цим прайсом. Ну, і з чого починати? Починаємо із різних варіацій. Перше, за текстом, ну, наприклад, за текстом, про що думає вчитель? Зараз мені AI сам запропонує. Ой, у мене російська мова. Зараз. Про що думає вчитель ввечері в п'ятницю, наприклад. Угу. Далі generate. І чекаємо. Зараз він запропонує кілька варіантів, а ви можете обирати. Ну, ти коли згадуєш, що у тебе вихідні, тут якийсь іншомовний, ага, і, ну, треба йому запропонувати перегенерувати, бо він розпізнає добре українську мову. Ну, ось тут, ну, щось на кшталт цього, але має бути переклад, чомусь немає, не знаю чому, вибачайте. Раніше у мене виходило. Там меню, переключити, є меню язичних мов, там пише англійська, бачите вас? Зараз. Дякую. Зараз. Ну, давайте вже тоді до іншого перейдемо. Давайте. Він також пропонує вам, або ви можете завантажити, ви повинні завантажити якусь картинку, да? Ну, наприклад, я завантажую картинку, яку, на основі якої хочу створити мемчик. Так, зараз не те.
І зараз ми не бачимо вашого екранчика. Добре, я просто шукаю картинку зараз, я її завантажу. Добре, а зараз вам видно мій екран? Ні. Все, налаштувала. Зараз видно мій екран? Так. Ну, от дивіться, є у мене така картинка, я напишу здорове харчування, наприклад, запорука здоров'я. Ну, я хочу щось на кшталт цього побачити. Який він мені запропонує варіант тексту до цієї картинки? Без. Так, і генерувати. Чекаємо. Ну, бачите, коли ви починаєте дізнаватися про користь здорового харчування. Ось так він мені запропонував. Ну, погано. А цю картинку ви генерували в якому сервісі? Це є ніще. Цю картинку я регенерувала в сервісі Ідіаграм. Дякую. Дивіться ще, здорове харчування – це ключ до розкриття всіх ваших мрій про цифрове мистецтво, навіть так. Коли здорове харчування з ключем до вашого раціону, але шкідлива їжа продовжує називати ваше ім'я. Так, наступний варіант створення мемчиків – це «Допоможи мені знайти». Да? Тут ви маєте в запиті задати картинку, що, ну, про що, власне, ви хочете створити мем. Да? Ну, наприклад, якщо птахів, то я пишу птахи. Якщо про щось інше, то, відповідно, я маю задати запит. Ну, і генеруєте або за допомогою AI, або, власне, вибираєте картинку, а потім робите допис. Ну, який допис може бути до цього? Мрії вчителя, багато часу і багато грошей. Може бути такий допис? Може. Мрії вчителя. Ну, він зробить вам, відповідно, потім запис. Багато часу. Перший допис. Багато грошей. Так, і ось так, зберігаєте його і маєте такий мемчик. А якщо ви берете, наприклад, картинку, я не пам'ятаю, чи це на цьому ресурсі, за допомогою AI на основі цієї картинки створити, ви обираєте картинку і задаєте якісь ключові слова або фразу, які хочете, щоб вона була зашифрована у вашому мемчику. Ну, не знаю, яку обрати. Їх так різних і багато, що швидко на думку нічого не спадає. Ну, що може бути оцій? Ну, Боба, давайте Боба. Давайте Боба. Що тут можна запропонувати? Кажіть. З колегою. Там щось. Ану, зустріч з колегою. Що він запропонує? АІ запропонує. Коли ви з колегою нарешті знаходите рішення надскладної проблеми під час зустрічі. Ось так виглядає. І ще є один, да, варіант. Ну, тут уже безпосередньо ви маєте завантажити картинку. Яку картинку? Хай буде ця. Вам зараз не видно, так? Чи видно? Видно, видно. Видно. Давайте отут, коли там посміхнена якась пані у вас була. А воно чогось не завантажується. Посміхнена пані. А, ось, бач, ось. Ну, і тут ви маєте вже самі написати текст, бачите? Без пропозиції створення AI. Ну, тут треба подумати. Не буду.
витрачати час, якщо дозволите. Ось такий прикольний, я думаю, ресурс можна використовувати на уроках. І учням буде цікаво, як домашнє завдання. І потім можна роботи учнів презентувати і на тематичних тижнях, і на місячниках.